Наприкінці січня було затверджено стратегію економічного розвитку нашого міста. Якщо можна коротко розповісти, які ж основні положення, які засади увійшли в цей документ? Так, на попередній сесії депутатами міської ради була затверджена стратегія економічного розвитку Смілянської міської територіальної громади до 2027 року. Ця стратегія була розроблена спільно із спеціалістами Київської школи державного управління імені Сергія Нижного. Можна так сказати, що Смілянська громада виграла джекпот, і саме через конкурс ми отримали можливість розробку цієї стратегії саме цією школою. Період був тривалий, і згідно методології були і організаційні моменти. Спочатку була зроблена робоча група, проводився аналіз, збір даних, узагальнення інформації. Потім було планування, що ж ми хочемо бачити у нашій громаді. Проводилися неодноразові консультації і презентації, обговорення у міському будинку культури, напрацювань. Враховувалися пропозиції і мешканців міста, і депутатів, і конкретно спеціалістів нашого управління. І в результаті був напрацьований такий документ. Що в цьому документі є? Спочатку зазначені і ресурси міської нашої громади, і людський капітал, і фінансові можливості, і корисні копалини, і земельні ресурси, і інфраструктури, зазначені, які в нас працюють підприємства, які освітні медичні заклади, проаналізовані економічні і фінансові показники розвитку нашої громади. Зроблено SWOT-аналіз, це так означає визначені сильні і слабкі сторони Смілянської міської територіальної громади, зазначені можливості, що ми, як ми можемо розвивати свою громаду, і все ж таки окреслені і загрози, які є на цьому нашому етапі. В результаті маємо визначені стратегічні та операційні цілі. Однією із стратегічних цілей нашої стратегії економічного розвитку є розвиток інвестиційної привабливості громади на основі індустріального потенціалу громади. І відповідно до цієї цілі вже визначені і завдання, як ми цієї цілі можемо досягнути. А досягнути ми можемо шляхом реалізації кількох проєктів саме по цьому напрямку, а саме розробка інвестиційного паспорту, створення агенції місцевого економічного розвитку, промоційна кампанія і заходи із залучення інвесторів і створення Смілянського регіонального індустріального парку. Хочу сказати, що вже по кількох напрямках громада працює. Наприклад, вже досить плідно працюємо разом із управлінням архітектури і земельних відносин по саме створенню регіонального індустріального парку. Вони пропрацьовують по земельних ділянках, визначають межі, обмеження. А наше завдання, нашого управління економічного розвитку, потім створити, напрацювати концепцію індустріального парку, ну а вже потім разом знаходити інвесторів і залучати, і створювати нові підприємства. Це одного чи вже двох індустріальних парків? Поки що ведеться робота саме по першому, той, що на РПЗ, так званий «Браунфілд». Тобто деякі території, деякі земельні ділянки, вони вже мають забудову. Там є певні обмеження по цих забудовах. Ну, ми все перевіряємо, будемо консультуватися, готувати пакет документів і подавати на міністерство для затвердження. Ще однією із стратегічних цілей цієї стратегії у нас є розвиток людського капіталу Смілянської міської територіальної громади. Тут нам колеги із цієї школи державного управління запропонували створити університет безперервної освіти саме для дорослих. Ну, по всій країні, мабуть, по всьому світу спостерігається тенденція старішання або, скажімо так, дорослішання населення. В нас у Смілі теж є. І от саме, щоб залучати потенціал старших людей, а в нашому місті досить багато спеціалістів саме старшого віку, пропонується от такий проєкт. Потім створення та забезпечення діяльності Центру підготовки робітничих професій з гарантованим працевлаштуванням. Тут мається на увазі саме удосконалення роботи такого центру. У нас такий центр у місті є, але щоб саме активізувати його роботу, будемо працювати в цьому напрямку. Досить цікавий нам запропонували ще проєкт
із школи державного управління будуємо мости комунікацій. Ну, зараз воно досить актуальне, це поглиблення вивчення англійської, хоча б англійської мови. Тобто для співпраці із країнами Європейського Союзу нам треба вивчати іноземні мови. Якщо молодше покоління, можливо, більше прогресивне в цьому напрямку, ну, людям нашого покоління треба вдосконалюватися. І все ж таки, щоб залучити до розвитку нашого міста саме молодь, одним із завданням є створення молодіжного, технічного та інженерного центру підготовки фахівців. Саме Центр технічної освіти «Нова Сміла». Тут ми плануємо, щоб у нас використати потенціал молодих людей, які би лишилися в місті і працювали на нових підприємствах або на існуючих, а можливо, хтось зайнявся і своєю справою, власною справою, підприємництвом. І тому четвертою ціллю, зазначеною в нашій стратегії, є розвиток локального виробництва та малого або середнього бізнесу. Ми визначили такі пріоритетні напрямки, саме такі проекти, як створення центру підтримки бізнесу, сприяння створенню підприємництва і збору та переробки сміття, екологічне питання в нас завжди актуальне, і сприяння створенню підприємства із розливу питної води. Ну, таке бачення наш спеціалістів саме із Київської школи державного управління. І ще би нам хотілося, щоб у нас був розвиток рекреаційних зон набережної та парку, зокрема, йдеться про Графське озеро Бобринських. Хочу ще сказати, що стосовно Центру підтримки бізнесу, наше управління так само працює над цим завданням. Паралельно із розробкою стратегій і напрацюванням плану реалізації дій, спеціалісти управління економічного розвитку проходили навчання по програмі «ЮЛІТ з Європою». Це програма співпраці між Україною і країнами Європейського Союзу. Програма називалася саме «Кроки для спеціалістів. Створення громади дружньої для бізнесу». Ми навчалися із жовтня по грудень місяць, напрацювали певну проєктну ідею. І нам прийшло підтвердження від команди «ЮЛІТ», що вони схвалюють нашу проєктну ідею. І продовжуємо навчання ми на другому етапі із березня-травня 2023 року в онлайн-форматі. І далі вони пишуть, якщо ваша громада зацікавлена в подальшій співпраці з ЮЛІТ щодо розробки проєктної ідеї, то ми їм підтверджуємо свою зацікавленість, і вони готові далі працювати з нами саме по цьому проєкту. Проєкт називається «Створення центру розвитку бізнесу в Смілі». Можливо, він по-інакшому якось назветься. Можливо, буде центр там, розвитку підприємництва чи підтримки підприємництва. Тому що нам так само фахівці і спікери із ЮЛІТ сказали, вам потрібно пропрацювати, визначити і попит, чи буде він у Смілі, попит саме на послуги цього центру. І потрібно обов'язково вивчити досвід діючих центрів. Так що ми залюбки поїдемо навчатися або переймати досвід в інші міста, хоча б побачити, як люди працюють в цьому напрямку. Тобто це один із проєктів, зазначений у стратегії економічного розвитку, яким ми намагаємося втілити. Ще під час мирного часу почали розробляти стратегію. Зараз війна в країні. Зрозуміло, що все це відтермінується. Розуміємо, що війна внесла певні корективи і в розвиток громади, і взагалі в наше життя. Тому, мабуть, нам доведеться коригувати і цю стратегію, і стратегію нашого і соціально-економічного розвитку. І для цього ми постійно спілкуємося із фахівцями вищого рівня, обласної адміністрації. Нам плюс пропонують переймати досвід у інших громад або от користуватися, наприклад, такими посібниками. Місцевий економічний розвиток у територіальних громадах, де зазначені антикризові інструменти у воєнний і післявоєнний період. Посібник створений Агенції місцевого економічного розвитку Яворівщини за сприяння від американського народу USAID. От, тобто я хочу зазначити, що навчання і удосконалення, воно необхідне в любій галузі, в любому напрямку і в любому віці. І так само удосконалюються люди, так само доведеться удосконалювати і переробляти, можливо, коригувати наші документи, в тому числі і стратегічного планування.
І сподіватися, що мир настане швидко. Ми це, коли і прописували оці всі проекти з тим розрахунком, що війна завершиться скоро нашою перемогою, і як зазначали спікери, які проводили для нас навчання, що тоді Україну очікує, ну, скажімо так, досить активне і вагоме вливання коштів, фінансів із Європейського Союзу. І тому нам кажуть, готуйте пакет проєктів, які би ми могли потім реалізувати за грантові донорські кошти. Щоб потім на це менше часу так, було. Так, щоб ми готуємося вже.